Досвід всіх воєн показує, що воно крива. Досвід Другої світової показує, що Радянський Союз вступив в війну з сильнішими танками, ніж у Вермахта, але, наприклад, з слабішими літаками. Так. Тобто в Люфтваффе були літаки кращі, ніж наші їшачки, да? Але танки Т-34 і КВ-1-2 були кращі в Радянського Союзу. Але у німців навпаки була перевага в способі керування. Совєтський Союз робив великі корпуса, які були незграбні в управлінні, ну вони всі в прикордонних цих битвах і всі посипались. Да? Навіть якщо і полководці були, як от там корпус Рокосовського, ну і управлявся більш-менш нормально, все накрилось медним тазом. Але потім німці запровадили там тігри, пантери, і Совєтський Союз переміг в Курській битві чисто там 1-3 втрати були, ну просто задавили масою. Але потім Радянський Союз зробив ІСи, зробив Ла-5, ну це як в авіації, і зробив там Т-34-85 і знову почав перемагати. Тобто в будь-якій війні є змагання. І понятно, що Росія сама б не потягнула, але є поруч Китай, який допоможе технології, з танками і там. Тобто було, що вони, коли ці на оптоволокні дрони зробили, вони на якийсь час нас випередили. Тепер ми їх догнали, старлінки, дякуючи все-таки союзній дипломатії, виключили. І у нас тепер невеличка, але перевага в повітрі. Може стати так, що і вони підтягнуть, да? І на якийсь час там і у них буде якась перевага. Але за цей час я більш ніж впевнений, і в цьому жодної заслуги Зеленського немає. А буде заслуга тільки наших розробників зброї. Але увага! Нарешті включилась машина. Тож Google не прав був, коли казав, що Росія довго заправляє, швидко їде. Ми бачимо, що зараз що Євросоюз довго запрягає, але потім швидко їде. І ми зараз уже це бачимо. І я сподіваюся, що спільні українсько-німецькі, українсько-французькі, українсько ще якісь там розробки будуть швидко реагувати, завдячуючи нам, завдячуючи тим, що у нас найкращий полігон, що ми будемо реагувати. Да, Росія за рік, ну якщо не буде заморозки конфлікту, тому що тут якби Мадяру видно поле бою, але не видно геополітику, да? Що на Росії закінчуються ресурси. І чи хто, значить, через рік Росія зможе воювати, навіть якщо у них будуть аналоги старлінків. На Росії все наскільки погано, що я би сказав, що у нас погано, а ви хоча б на 1,5 помножте, і оце так погано на Росії. З економікою, з усім. За нами Європа. Європа прокинулась і готова нам закрити навіть корумпанський бюджет. Готова закрити. І від цього танцюємо. З економікою на російській гірше. Китай їм не помічник, то що в Китаї теж погано. Там і суднобудування, і машинобудування, і особливо будівництво цивільне, у них там все гайки. Да, все погано, все погано. І тому у Росіюшки, якби, ну, можливо, якісь у них будуть технічні знахідки, знову ж, якщо там їм допоможе там десь Китай. Окей, але ж ми за цей час теж щось зробимо. Повторюю, не уряд Зеленського, не команда Зеленського, а світлі уми українські з європейським потенціалом. І тоді, навіть якщо вони щось придумають, ну як от оптоволокно, у них була перевага, скільки? Півроку, все, кончилось. Тепер перевага у нас, да, за рахунок. І я думаю, що ми перевагу зробимо. І якщо на якийсь там час вийде їхня крива, ну от я кажу по аналогії Другої світової, що там типа до тігрів була перевага в СССР, потім у Вермахта, а потім опять в РККА, а потім там де ще щось. А
вийшло навіть, що там в літаках на недовгий термін, там на початку 50-х, коли 15-ті міги збивали успішно Сейбри. Дивізія Кажедуба паритетно воювала з американцями. Ну, один в один збивали. А потім американці отримали абсолютну перевагу, яку мають і зараз. Але якийсь період, що СССР був в рівні з американцями. По якості літаків, я маю на увазі. По якості літаків. Так і вони колись можуть догнати. Зараз Україна попереду доженуть, можливо, переженуть. Але я впевнений, що ми переженемо. І ще раз, це незважаючи на зусилля команди Зеленського, зеленої взагалі влади, а зважаючи на українські уми, на український досвід, помножений на ресурс Європи. Нагадаю, якщо хтось забув, ресурс Європи в 12 разів більше, ніж ресурс Росії. Це Європи. Це без Сполучених Штатів і Канади. Тільки Німеччина по економічному ресурсу десь приблизно рівна Росії. Німеччина. А весь ресурс Європи в 12 разів більше. Куда русским з нами тягатися? Я удивлення. Бориславе. Так, погоджуюсь, кажу з тобою, мені все це нагадує Другу світову. Саме тоді Німеччина при всій своєму потенціалу програла об'єднаному ресурсу союзників, Радянського Союзу і всіх інших. Просто програла, тому що не могла конкурувати по об'ємах, по потужності, по всьому іншому. Причому, що Вермахт непогана армія, давайте визнаємо. Да? Економіка не витягнула, просто економіка. Да. Це, до речі, дуже добре. Але дивись, при всьому цьому у нас є і внутрішні історії, які, відверто мене дивують. От ти бачив ці всі історії? Чергові індійці з валізами, ролики з такими підписами набирають мільйони переглядів у TikTok. Зеленський зустрічається з мігрантами з Індії. Слушай, ми точно не є прихильниками Зеленського, але це маячня, просто маячня. У Фейсбук з дописи про те, що мігранти з Індії дісталися вже Рівнього, Могилів-Подольськ, Новосілок, Львів, вже Тернопіль, Івано-Франківськ, всі підніме. У коментарях тисячі повідомлень, свої без роботи голодують, навіщо вони в Україні. Тема трудових мігрантів за останній час стала однією з найгарячіших у соцмережах. Але скажи, будь ласка, чи справді в Україні побільшало трудових мігрантів? З відповіді Державної міграційної служби на запит громадського стало відомо, що в 2025 році Україна видала 4 тисячі, за весь 25 рік, 4970 посвідок іноземцям і людям без громадянства на тимчасове проживання в Україні у зв'язку з працевлаштуванням. За перші 4 місяці 2026 року 1733 посвідки. Більше того, якщо рахувати взагалі, порівнювати, то в 2021 році було видано 21 700 дозвілів. А сьогодні в Україні офіційно працює 9503 людини, це взагалі видані за весь час, постійно, багато хто з року в рік перереєструється і все інше. То скажи мені, будь ласка, а що ми спостерігаємо? Що відбувається, чому піднялась така хвиля у соцмережах? Чому люди не хочуть слухати аргументи, докази і документальні підтвердження? Чому відсутня належна комунікація між державою і суспільством? Чому держава мовчить? І це доводять політики, блогери, журналісти, що ця ситуація не відповідає дійсності, але держава мовчить і взагалі поклала на це. Хто і для чого так діє? І може це якраз один з варіантів перемикання уваги зі скандалів династії Вови і Єрмака на все інше? Мало того, це перемикання якось... Українці зовсім не ксенофобська нація. Абсолютно. Вибрати, Бориславе, вибрати єврея українцям це абсолютно, антиксенофобія, да? І навіть якщо там десь на Росії є побутова ксенофобія, до речі, я хочу сказати, що Росія країна парадоксів, де для російської влади, для імперської, неважливе походження. Ти можеш бути
як он Набіуліна, татарка, да, там, типа, як Сталін грузин, там, ну, якщо ти приймаєш імперські там ці, Матвієнка Ніна, у них там директор Сената, да, Дмитро Козак, верніше, ну, просто міняєш фамілію на Дмитрій Козак, і все, і ти русский. От, і Розенберги там, ну, сам, кстати, Путін, він не антисеміт. От, і парадокс, так я про парадокс, що російська влада зовсім не ксенофобна, верніше вона, як сказати, вона приймає всіх, хто визнає, що Москва третій Рим, четвертому не бывать. Все, о, ти знаєш цю формулу, заходи, вважай себе русским, твоє походження неважливе, абсолютно неважливе, якщо ти стаєш русским. От, але на побутовому рівні, навпаки, ну, ми знаємо, як вони називають там умовно кавказців, Да, як всіх, називають чеченців, євреїв, і українців. українців, Да, то есть, парадокс Росії. Держава не ксенофобна, власть не ксенофобна, а народ ксенофоб. А народ ксенофобний. То в Україні народ не ксенофобний. От, хоча, стоп, всі узагальнення неправдиві. Дуже багато все-таки ксенофобії, ну, на побутовому рівні можуть бути у людей десь там недалеких. Да? І тому можуть бути там різні варіанти. От, опять же ж, всі ж думають, приїдуть і тут нашу там святу, на чому там та ж сама там Батьківщина чи популісти там, що не можна продавати землю, то що приїдуть і скуплять ту землю, там все, і ми будемо батрачити. Так не продавай, ну хотілося б сказати, у мене там, он у родичів є 5,5 гектара пай, да, там, типа, блін, ну, там, не хочеш там, щоб приїхали китайці, купили цю землю, не продавай. Але влада чомусь думає, що всі тупі, і зараз тут же за бутилку водки віддадуть цю землю, там, типа. А я навпаки хочу, ну, у мене землі немає, але я хотів би, якби вона була, розпоряджатися сам. Давайте держава за мене не буде розпоряджатися моєї землі, моєю власністю, да, там, моєю квартирою. У мене землі немає, але я власник там квартири, і давай машини, я сам буду розпоряджатися, спасибо, не треба там втручатися. Да? От, танцюємо звідси. Але це зараз роздмухується дуже сильно. Мало того, я скажу, що дійсно в 21-му довоєнному році було видано дозволів понад 20 тисяч. Чому? Тому що тільки в Сумському державному університеті вчилось до 30, це Суми, здавалось, провінційне місце, до 3 тисяч іноземних студентів. А уявіть, скільки по всій Україні. То понятно, що дозволів було багато. Понятно, що багато, як, от, наприклад, туркмени з Туркменістана, вони приїжджали, їм не важно було тут, їм важно було поступити і кинути тут же, щоб тут заземлитися. Тому що там при Туркменбаші жити важко. І зрозуміло, що хтось хотів приїхати і тут будь, да, і можливо там і пуштуни з Пакистана, і з Бангладеша, з Індостана, та все, та нормальна держава, там, ну, встановіть якісь закони. Навіть в Сполучених Штатах треба від 5 до 7 років для того, щоб стати громадянином. Ну, приїхав хтось, дозвіл на працю отримав, але громадянство не отримав. Там, ну, давайте регулювати це будемо якось законодавством, нормотворчістю, да? Знову ж, у мене це зараз довго дуже розказувати, але у мене є дуже чітка версія от бачення. Я за демографією слідкую з 2001 року. Я ще колись Віктору Андрійовичу Ющенко, ну не я один, ми там колективно подавали законопроект, чому потрібно було робити деякі закони, які б впливали, які б мали демографічне значення, демографічний вплив. Це зараз просто то, що це ще на час. Зараз, як зачепиш мене, час буду говорити. Але дуже коротко, я якби в цьому, ну, все, що стосується ментальності, етносів, це ж моя тема. От, і я якби тут в темі прямо. Коротко. Дуже коротко. Не треба боятися, треба нормативними актами прикритися. Як там поляки, як ті ж самі угорці, там ви поїдьте і в Угорщині ще спробуйте, сирієць приїде чи турок і стане громадянином Угорщини. Ага, і це все в межах європейського законодавства. Тобто нам треба
золоте січення вибрати, щоб ми і були як європейці, прийнятно, щоб це було нам, але з іншого боку, щоб громадянство України було отримати не так просто, якщо ви боїтеся, що понаїдуть. Але з іншого боку, демографія в Україні наскільки поганенька, ні, не так, неправильно кажу, наскільки катастрофічна, що якщо українці не почнуть народжувати, а у нас зараз 0,7 фертильність жінки, теж довго розказувати, але, скажімо, гірше, ніж у нас з народжуваністю тільки в Південній Кореї. Ми на передостанньому місці в світі. Якщо ми не вирівняємо після війни, зараз понятно, що війна, коню понятно. Але якщо ми не вирівняємо, а ця влада не вирівняє, от прийде наступна влада, і от ми разом з наступною владою будемо щось робити, щоб вирівняти демографію, щоб оце крива, яка зараз упала дно, щоб ймовірно підняти. І які ще заходи зробити, щоб Україна була все-таки переважно там українською. Хоча ще раз, світ, якщо зараз не буде світової війни, він буде знову глобальним. І будуть десь сюди приїздити, ще десь хтось. Ви хочете, як у саудитів, понятно, що там не буде. Там у саудитів або в Об'єднаних Арабських Еміратах. От щоб всі знали, в Дубаї живе десь близько 30% громадян Дубайського Емірату. А 70 понаїхали з Пакистана, з Бангладеша. Вони ж від цього не стали громадянами ОАЕ. Але працюють там, чесно платять там зарплати чи ще щось. Повторюю, демографія – це наскільки складне питання, але психувати я би не став. Але демографія – це наскільки складне питання, да? Наскільки складне питання, що тут потрібен тільки комплексний підход. З огляду на те, що українці ксенофобами не є, але українці мусять зберегти ж все-таки Україну для політичної нації українців, мабуть же, для наших внуків. І для цього треба робити певні кроки. І для цього потрібно великі курултаї, великі круглі столи, велике там експертне обговорення, що ми мусимо зробити. Але давайте зробимо перший крок для цього. Закінчиться хай війна.